і партнер програми «Салон краси» «Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua. Чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ. Like a star, you're shining so far. You can call me now. Мої вітання усім палким прихильникам телевізійного шоу «Зіркова школа» та тим глядачам, які щойно увімкнули нашу програму. З вами я, Анастасія Карпчук. Сьогодні ми підготували для вас передсвятковий різдвяний ефір. І на вас чекає багато цікавого. Тому влаштовуйтесь зручніше перед екранами телевізорів. І я розпочинаю наш ефір. Ось-ось настане одне із найбільших свят у році – народження Ісуса Христа, тобто Різдво. Новий рік ми вже зустріли, і тепер в очікуванні чуда чекаємо найулюбленішої зимової пори. Наша команда зіркової школи вирішила налаштувати вас на ці свята і, звичайно ж, створити вам відповідний настрій. Тому сьогодні замість звичайних для вас програм ви побачите і почуєте гарні новорічні кліпи, які підготували наші ведучі. А почнемо ми з новорічної авторської пісні Дмитра Хвостенка, який заспівав «Зі мною». Перегляньте самі, як у нас це класно вийшло. Привіт усім-усім найкращим нашим телеглядачі. Для вас просто зараз програма «Дяке посиденька» і я, Анастасія Карачук. На дворі всі святкують, на землі я щасливий, бо поруч ти сьогодні разом ми. Кльовий настрій, друзі тут і в новому, все буде гуд, ти не парся, давай до нас відірвемось, як в перший раз. Це новий рік, все ці нашому
А тепер від новорічних мотивів перейдемо до різдвяних. Правильно колядувати – це справжнє мистецтво, яке наші ведучі намагались опанувати. І хочу вам сказати, що у них це добре вдалося. Зараз ви самі у цьому переконаєтесь. До вашої уваги різдвяна коляда від Яни Жигар. І зараз для вас ще один різдвяний подаруночок від наших найменших, наймиліших учасників, які для вас підготували новорічну колядку «Прилетіли ангелятка». Голосили, що на світі сталося нове.
Свято. Снігу випало багато, Дід Мороз усіх навіз, подарунки нам привіз, а зелена ялинка вся блищить, немов сніжинка. Подивись на вулочки, там сидять сніговички, свято на сьогодні свято, і веселощів багато. Колідники ходять хати до хати, бажаю щастя, здоров'я. Колят-колят. Колядниця дуже файна, з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку папуха. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многі літа. З Новим роком! І завершуємо наш святковий ефір найдзвінкішим голосом зіркової школи. Це Вікторія Мечеташвілі. Ви звикли її бачити на зіркових подіях. Вона завжди готує класні спецрепортажі. І я впевнена, що вона вам імпонує як ведуча. А сьогодні ви ще її побачите у іншому образі – образі співачки. Слухайте і насолоджуйтесь. Вікторія Мечеташвілі. Казковий оцей кожного року чекає, ялинки прикрасимо знов, і все готове до свята. Добре, що свято це є, радісне і загадкове, кожному дарує тепло, кожному шире.
Так швидко минає час разом з вами. Я вже маю прощатись, але спершу хочу побажати смачної куті вам і світлих різдвяних свят. З вами була Анастасія Карпчук і телевізійне шоу «Зіркова школа». Па-па! Чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ. Партнер програми «Салон краси» «Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaledis.com.ua.